15 травня у Смілі відбувся семінар голів квартальних комітетів міста. Традиційну робочу зустріч, що організовують і проводять регулярно щомісяця, цього разу розпочали з приємних моментів. Слів вдячності від представників влади та вітання ювілярів. Хочу, по-перше, подякувати вам за роботу. Подякувати вам, тому що ту роботу, яку ви робите, це дійсно робота. Ви наша надія і опора, і права рука, ви наші очі, руки і голова. Так що хочу подякувати і сказати вам велике спасибі за вашу роботу. Чим зможемо, ми будемо вам допомагати, наскільки в нас буде вистачати і фінансовий ресурс, але ми ніколи в стороні не будемо стояти від проблем, які є у нас в кварткомах. Ми будемо їх вирішувати спільно разом з вами. І оскільки, сказала Марія Олексіївна, сьогодні у нас є ювіляри, то дозвольте мені за дорученням Сергія Васильовича привітати наших ювілярів. Хай хоч і з минулим, але все-таки день народження. Да. Любов Робінзонна, ми вас вітаємо, бажаємо здоров'я, наснаги і всього найкращого. І Оля Васильівна, також вітаємо і всього найкращого, всі зі мною клас. Від привітань учасники семінару перейшли до робочих моментів. Оскільки нещодавно набула чинності постанова Кабміну, якою передбачено зміни щодо призначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, на зустрічі з головами кварткомів надати відповідні роз'яснення з цього питання запросили головного спеціаліста відділу грошових допомог і компенсацій міського управління праці та соцзахисту населення Світлану Бусловську. Вона розповіла, як нині правильно оформлювати довідку про склад сім'ї, заповнювати заяви та декларації нового зразка. Повідомила пані Світлана і про те, що з 1 травня поточного року скасовують безготівку форму виплати субсидій. Готівку люди зможуть отримати через поштове відділення або банк. Зупинилися на інших питаннях, які головам квартальних комітетів міста доводиться вирішувати щодня. Семінари ми проводимо кожний місяць, один раз на місяць, обов'язково. Тому що є дуже важливі питання, які потрібно розв'язувати їх і приймати рішення. От сьогодні у нас семінар. Так, це надзвичайно важливий семінар і для нас, як для голів квартальних комітетів, тому що ми будемо допомагати людям по субсидіях. А так як надійшли нові зміни до субсидій, тому ми повинні навчитися, як правильно надати людям допомогу по субсидії. Ми тісно спрацюємо з владою, тому що ми тільки разом вирішуємо всі проблемні питання, які виникають на кварткомах. Це і освітлення, це і дороги, це і вивіз сміття. Така підтримка і розуміння з боку міської влади є вкрай важливими у нинішній непростий час. Тож очільники кварткомів міста сподіваються і на подальшу співпрацю та швидке і ефективне вирішення усіх проблемних питань.